Стратегічна точка сил АТО – Дебальцеве під постійним обстрілом бойовиків. Ті накривають місто з градів та важкої артилерії. Українські військові відкривають вогонь у відповідь. Кажуть, позиції не здадуть, хоча бідкаються, задля їх утримання має надійти підкріплення, зокрема важка техніка. Нагадаю, місто вже більше 3 тижнів без світла і газу. Тамтешні жителі живуть у підвалах.